За даними Укргідрометцентру, пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. У зв'язку із цим рятувальники Хмельниччини рекомендують у разі посилення вітру за можливості не виходити на вулицю. Якщо все ж таки буде така необхідність, дотримуйтесь наступних правил. Тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев, будівель. У разі сильного вітру за можливості сховайтеся в найближчому приміщенні. Загроза зростає поблизу споруджуваних або ремонтних будівель. Уникайте можливого перебування поблизу великих дерев, особливо тополь, а також паркування поруч з ними автотранспорту. Зірване вітром гілля може становити велику небезпеку. Перебуваючи у приміщенні, необхідно знеструмити його та вимкнути газ, прибрати з-під віконь і балконів незакріплені предмети, адже вони можуть внаслідок пориву вітру зірватися з балкону та травмувати людей. При падінні дерев чи гілок, травмування людей тощо, негайно інформуйте екстрені служби за телефоном 101 або 103. В районах області, де погіршення погодних умов не буде супроводжуватися дощем, закликаю громадян утриматися від спалювання сухої рослинності на присадибних ділянках чи поблизу лісів. Адже такі дії можуть спровокувати пожежу у лісовому масиві або в природних екосистемах, яка через сильні пориви вітру за короткий проміжок часу може розповсюдитися на велику площу.